Що робити людям, які стали жертвами недобросовісних будівельників? Та на що звертати увагу, в першу чергу, купуючи квартиру, щоб уникнути подібних проблем? Давайте поговоримо про це з відомим адвокатом Михайлом Іляшевим. Він зараз на зв'язку зі студією нашої програми. Пане Михайло, я вас вітаю. Пане Михайло, дивіться, часто буває, що люди дізнаються про всі негаразди з будинком вже після того, як придбають квартиру. Тому у мене перше і, мабуть, найголовніше питання до вас. На що саме треба звертати увагу перед купівлею? Ну, щоб не стати жертвою недобросовісних забудовників. І чи реально дізнатись всю правду про об'єкт нерухомості ще до власне правочину? На жаль, сьогоднішнє регулювання побудовано таким чином, що фактично людина не зможе отримати всі документи, які їм необхідні для того, щоб прийняти рішення про купівлю тієї чи іншої нерухомості. Люди не є фахівцями, і держава займає позицію на сьогоднішній день, що це є проблема людини працювати з забудовником і перевіряти документи. Пересічний громадянин, він не знає, як виглядають документи, які він повинен отримати в забудовника. Отже, фактично, єдина порада, яка є на сьогоднішній день, це звертати увагу лише на репутацію забудовника, тобто в кого ти купуєш ту чи іншу квартиру. А ми своїм клієнтам взагалі, як правило, рекомендуємо не займатися придбанням квартир на стадії там котловану чи початку будівництва, тому що фактично це є не купівля квартири, а це є інвестиція. А інвестиційна діяльність – це розпорядження грошами під те, що ти майбутнього розраховуєш отримати прибуток. Якщо ти купуєш квартиру, то ти повинен купувати квартиру, сплатити гроші, отримати квартиру відразу. Добре, якщо вже людина, інша ситуація, да, давайте її розберемо. Якщо людина потрапила вже у цю пастку і купила квартиру от в такому будинку, який за документами навіть не будинок, власне. Що робити в такому випадку? Як вплинути на владу чи на забудовника, ну, щоб вирішити хоча б основні проблеми там з електрикою, каналізацією, іти до суду, чи є ще якісь методи? Ну, існує два варіанти і дві категорії проблем. З одного боку, це може бути просто, що будинок не відповідає якимось рекламним брошурам, які малювали забудовники, давали людям, вони дивилися і приймали рішення, але в яких немає ніякої конкретики. А інша проблема – це коли людей свідомо вводили в оману відносно дозвільних документів, відносно землі, на якій побудований будинок. І фактично, що замість того, щоб людина купувала квартиру в багатоквартирному будинку, за документами це навіть там приватний будинок, просто у нього 15 поверхів. Тобто, якщо мова йде про те, що людину вводили в оману, то їй треба звертатися до правоохоронних органів, оскільки сама вона не впорається захистити і не зможе захистити свої інтереси в судах, якщо в неї там, скажімо, однокімнатна квартира. Це дорого, це довго, людині треба жити. А якщо звертатися до правоохоронних органів, і таких людей буде там десятки з одного будинку, то можливо щось якось зможе ці люди розхитати ситуацію. Ну, давайте чи про взагалі це, вони давайте про це щось якось більш детальніше. Наскільки реально притягнути захищати їх інтереси? Наскільки реально притягнути до відповідальності забудовників? От вони залишили людей сам на сам з такими проблемами. Напродавали квартир, приховали правду про будинок, про порушення закону. Що потрібно зробити у відповідь, щоб добитися оцієї відповідальності? Ну, якщо звертатися до суду, то можна звертатися з позовом, але це довго. Я б радив би в такій ситуації звертатися до правоохоронних органів з заявою про те, щоб відносно цих людей сталося шахрайство, що в них видурили гроші і обманули, насправді продали не нормальну квартиру, яку вони хотіли купити, а просто виманили в них гроші. Дякую вам за ці відповіді. На зв'язку зі студією нашої програми був Михайло Іляшев, напевно, найвідоміший та найуспішніший український адвокат.